хворих. І більше нічого. Решту високоспеціалізовану допомогу бере на себе академія. Далі по 28 клінічним інститутам йде перелік хворих, які мають протягом. 1020 чоловік ви цю квоту можете ще використати до кінця року. І в кінці порядок направлений. Шановні, хворий може бути направлений або лише після того, як підпишуть, чи начальник управління, чи головний спеціаліст, а не просто пересічний лікар. Це має область підтвердити, що цей хворий дійсно вимагає високоспеціалізованого лікування. А зараз задоволення. Ми ділимо квоту хворих. Ну, наприклад, на Тернопільську область ми вирахували, це 1020 чоловік, 28 інститутів. Відповідно до цього меморандуму, обласне управління охорони здоров'я, головні спеціалісти визначають, кого послати, Іванова чи Петрова, в залежності від стану здоров'я. Чому ви запитаєте, скільки це всього? Всього по Україні академія прийме приблизно 44 тисячі безкоштовно людей, які потребують найвищого рівня медичної допомоги. Ви запитаєте, чому 44? Ми виділили всі кошти, які нам виділила держава, і кинули їх, так би мовити, направили на всю Україну, щоб це не було, як раніше було, що в першу чергу там, де інститут, там найбільше попадає місцевий житель. По-друге, академія прийме, крім цього, по тим, так би мовити, напрямкам, по цим же напрямкам, вдвічі більше хворих. Але це вже будуть окремі договори, це вже будуть якісь інші підходи. Ми можемо гарантувати тільки в межах того, що дала держава на сьогодні. Я це, до речі, ідея президента України, коли ми відкривали перинатальний центр в січні місяці цього року в Кіровограді і звернули увагу на те, що Кіровоградська область, навіть від вашої невеликої області, не має ні університету свого, не має ні науково-дослідного інституту. Ми тоді запропонували, що ми візьмемо таке шерство, так би мовити.